Слава Україні, друзі! Добрий ранок Україні! Всі, хто встав, хто планує сьогодні якийсь провести день, як планує, зараз же у нас прилетів хтось до нас в Україну. Про що я хочу сказати вам сьогодні? З самого ранку. Хочу, по-перше, сказати, що Бог з нами, по-перше. Ніхто нікуди не біжить, не дівається, сили всі є в Україні. Як би там не було, українці є і Україна є. І їй бути. Але що я хотів сказати на сьогоднішній день і на що звернути увагу? Саме на тих, на ту ситуацію, яку називають фронт. На ту ситуацію, яку називають фронт, і хто саме сьогодні на фронті? Хто саме сьогодні знаходиться на фронті? Колись я, коли їздив, і чи можна довіряти фронту в той час, коли на фронті ми не бачимо добровольців. Тобто, чи є добровольці на фронті? Фронт, коли я колись їздив, да, мені хлопці сказали, що на одному блокпості написано на бетоні «Беркут». Просто слова «Беркут». Я не повірив, думав, що це фейк. Потім я подивився в інтернеті, там, коли приїхав, чи там, я не пам'ятаю, що блокпост, і на блокпосту написано «Беркут», і дивлюсь, у них жовто-блакитні стрічки, ну я нічого не поняв. А потім я зрозумів, що це правда. Добрий ранок, добрий ранок. Я зрозумів, що це правда, що дійсно є такий блокпост. І це ще в 2014 році, так наприкінці десь так. І я знаю, що на нашому, при в'їзді на наш фронт, на блокпості було написано «Аваков Підар». Це я точно пам'ятаю. І там було якось спокійніше заїжджати і розуміти, хто стоїть, як розуміють ситуацію в Україні, війська, які стоять. І саме з такими було спокійно воювати і спокійно рухатися. Розуміти ситуацію на фронті. Але ж потім все ж таки почалася боротьба гібридна так само і на фронті, тому подібне. Тому що був з одного боку такі блокпости незрозумілі, «Берку», да, з'являються, на якому я би особисто, якщо б я зупинився з хлопцями на той час, якщо б я зустрів цей блокпост, ну 90% я даю, я практично впевнений в те, що я би просто відкрив би пальбу, я би подумав, що я запутався, я б навіть не звертав уваги на ці маленькі жовто-блакитні стрічки, тому що великими літерами написано «Берку» на блокпості. Я би просто зрозумів, що я попав з хлопцями на ворожий блокпост. Але це вони видають сьогодні за блокпост вже проукраїнський. І мені цікаво, коли було багато добровольців, коли цей «Берку» там прижимався, зажимався десь там, ховався, типу він також воює, там робив вигляд, там на третіх лініях. І мені цікаво, хто залишився сьогодні на фронті і веде таку бурну боротьбу, коли немає добровольців, коли немає тих, хто може доповідати ситуацію на сьогоднішній день народу України, яке становище, не слухати якогось там Лисенка, Булисенка, там якісь там всяких кацапськими там прізвищами генералів, а саме добровольців, які казали, які потреби, які вони мають нужди, як їх десь це керівництво знищують, як його на їх заводить,
про зраду, про цю. На сьогоднішній день я так розумію, що на фронті нема зради, нема, все чітко, все працює. Фронт, якщо можна це назвати фронтом, стоїть, так? І там ми получаємо, що от там ДРГ там взяли якісь там проросійські, там ще якісь там такі бойні, щось. Ніяк ми не можемо дати оцінку, ніяк ми не можемо оцінити, що саме коїться сьогодні на фронті. І мені дуже цікаво на сьогоднішній день зрозуміти, є той блокпост, де написано «Аваков піде», залишився він чи ні? Чи там стоять ті блокпости, де написано вже «Беркут»? Давайте відштовхнемося від тила. Якщо в тилу на сьогоднішній день Івана Бубенчика судять за те, що він стріляв «Беркут», ворога України. Ну, буду правильно так називати, це є ворог України. Це «Беркут», це практично, ну, це ДНР, ЛНР, це творці ДНР, ЛНР, це творці провокації кровопролиття в Україні, це «Беркут». І саме «Беркут» на сьогоднішній день був визнаний також у 2014 році, кричали, що це приватна структура, що він до державних органів не має відношення. Але Івана Бубенчика саме судять сьогодні за те, що він якби стріляв там «Беркут» і намагаються приписати йому і репресувати за це. Питання, хто це намагається зробити відверто з правом в Україні, і коли віддають чеченського добровольця, який воював за Україну, за наказом Москви, прокуратура віддає в Москву, і, ну, я вже не кажу про всіх політв'язнів, які знаходяться в в'язницях, то цікаво, який ми маємо фронт сьогодні? Хто там на тому фронті, коли там нема добровольців, яка інформація там? Ми бачимо, як підриваються склади сьогодні зі зброєю в тилу. Репресують наших людей, українців, за проукраїнськи налаштовану думку. Хто на фронті тоді? Чи не «Беркут»? Чи не на фронті, чи не провласні структури, ті, які були так само і у Януковича в підпорядкуванні. І все це ті структури, які боролися проти українського народу. Чи не вони там сьогодні видають себе за патріотів, за якихось військовослужбовців? От я людина, яка має розум, який воював і розумію, що таке війна. Але я не розумію тих, хто, знаходячись там, при керівництві, яке віддає патріотів в Москві в тилу і репресує з майданівців за те, що вони були на Майдані і виконували завдання захисту українського народу, якщо їх тут репресують, б'ють, а мені вони дають якісь накази щось робити, я їх виконую, то я співучасник цієї структури, яка діє проти українського народу. Хто може бути на фронті? Чим вони там займаються? Остерігають там народ України в той час, коли його тут нищать внутрі. Це цікава така. Цікавий такий фронт. А мені здається, що саме сьогодні, якщо б вони могли, і їм дали таку, ну, практично вони вже очікують цього, наверное, на кожному блокпості сьогодні було б написано великими літерами «Беркут».
І я не здивувався б, якщо б їхні шеврони змінилися на шеврони ДНР сьогодні. Саме це, про що я хотів поговорити. Я хотів також поговорити про сьогодні ЗМІ, які є в руках тих самих олігархатів, і Фейсбук, які на сьогоднішній день ще трохи утримуються в народному такому, якби, русі. Сьогодні Фейсбук повідомляє, люди, народ повідомляє скоріше, ніж новини, що коїться в державі. Був в мене там один там знайомий, який розказував, що він там СБУшник, ну насправді це просто прихвостень там ФСБ, всяких дідусів таких старих прокремлівських. Ну він йому платять там з бюджету, там дають гроші. Він вважає, що він СБУшник, і він крутий. Ну насправді він же походу заплутався, хто він. Ну йому, я вважаю, не так це важливо. Головне гроші, щоб получати. І він собі байку придумає, то що це все заради там захисту держави, це все таке. Це гастарбайтер. Один був знайомий. Так він там якби начальник відділка по боротьбі з тероризмом. І коли в Фейсбуці я читаю, що взорвалася машина під Бесарабка, це в центрі Києва, в столиці України. І вже годину чекаю, щоб хтось приїхав. Це одного бійця з батальйона Джахара Дудаєва так само підірвали. Я позвонив і кажу: друже, а ти знаєш взагалі, що там твориться? Він каже: ні, не знаю, що таке, а що твориться? Я говорю: ну як, що? Підірвалася машина вже часом в Фейсбуці. Люди пишуть і стоїть, і всі вже знаються. В столиці напроти Бесарабки. Да? А ну зараз, я щас подивлюсь. Оце служба по боротьбі з тероризмом. Це відділки такі, начальники відділки, які получають інформацію. Після уже за годину, після того, що сталося, від людей, які вже в Фейсбуці це пишуть і описують, і отак, такі відділки, це служба. Про що можна казати на сьогоднішній день про склади і про все інше, що у нас в Україні коїться? Про ті літаки, які падають, так? Про все підриви і тому подібне. Є єдина сьогодні в Україні такий портал народного спілкування, це Фейсбук, я вам хочу сказати. І ще, як би він не був такий повільно не крокував, але він реально є, і це дійсно є якась наша спілкування між собою, яким ми можемо спілкуватися. Але не там це 1+1, там ці ахметовські канали, все. Це взагалом є вороже ЗМІ, які сьогодні можуть з порядної людини зробити педофіла, таку версію подати. Можуть ті, хто бореться за Україну, назвати терористами. Це практично канал Кремля. На сьогоднішній день канали, телевежі і все, що знаходиться ЗМІ, підпорядкованому кремлівському апарату, це є кремлівські ворожі ЗМІ. І тому ще слава Богу, що ми можемо використовувати такий Фейсбук, в якому ми можемо показувати дійсно. Зараз хто написав такий: доброго ранку, Юрій. Останнім часом звідусіль чути лише розмови про війну в кавичках чи без. Переважає воєнна тематика. Невже вже дуже скоро буде типу революція? Чи як це ще можна назвати? Чи як ще можна назвати? Тут так погано не відкривається в мене. Революція, я вважаю,
Друзі, вона вже йде з 2014 року повільно. Це, знаєте, як реабілітація людини, яка була пила дуже сильно, чи була під наркотичним залежністю, як Україна, вона лежала в комі. І реабілітується на сьогоднішній день Україна таким чином, як казав Джохар Дудаєв, коли взійде українське сонце, тоді впаде Російська імперія. І саме сьогодні Україна реабілітується, вона виходить із коми, і повірте мені, здається, все тіло онемівше і паралізоване, але починають рухатися вже руки, ноги після такого жару, як Майдан, після котлів, відкриваються очі, а саме головне, починає працювати розум. Ми починаємо розуміти, що це є пухлина, яку треба знищувати, але вона сама собі вже завмирає тим, що ми узнаємо реально те, що ми живемо. І життя перемагає в нас. І комусь може здаватися, що це дуже повільно, довго, чи нас мало, а їх багато. Я вам хочу привести приклад про одного воїна, який колись вийшов на військо. Військо, як пуску морського було, багатотисячне, і просто його неможливо було взяти, вони не знали, як вони візьмуть. Але він йшов з 32 тисячі з ним було людей. І він йшов, і вони думали, що вони будуть, як вони його подолають. Але віра була в них, правда була на їхньому боці. І вийшло так, що коли Бог йому сказав, скажіть тим боязливим і людям, які хочуть повернутися додому, відчувають якусь невпевненість, хай вони повернуться додому, щоб вони не смущали серця побратимів. Він звернувся до війська і так і сказав. Після того їх залишилося лише 10 тисяч. 22 тисячі повернулося додому. Така ситуація. Але ці 10 тисяч, вони пішли далі. І не зважали на те, як буде ситуація в бою. Після того Бог сказав йому ще більше. Підведи людей цих до водопою, і тих, хто підскочить до води і почне лакати як пес, бросить свої якби зброю ще і почне лакати просто цю воду як пес, того став окремо, а тих, хто буде навколішки обережно пити з ладоні воду, тих став окремо. І стало тих, хто пив воду обережно, дивлячись по сторонам зі зброєю в руках, лише 300 чоловік. І саме Бог так і сказав цьому воїну, сказав, що оці 300, я цими 300 візьму все це військо багатотисячне, як піску морського, там, яке вийшло проти них. От така ситуація. Не вірите? Я вірю. Я вірю 100%, і я знаю, що ці 300 якісних воїнів, якісно думаючих людей, як один проти свори п'яних, шатаючихся, може легко уникнути, накрити їх. Якби він тверезий, і це і він мудрий воїн, і він дуже якісний, це дуже-дуже, і він хоробрий, саме головне. Тому ця система з її латами і щитами, це просто сміття прокремлівське. Але ви бачите, як хитро Путін гібридно пройшов, взяв апарат державний, да, і намагається нам нав'язати те, що це є наша влада. І саме перше,
те, що дає нам силу проти отруту, проти цих метастазів, це ми маємо не вірити в те, не визнавати те, що це є наша влада. І це вже є проукраїнське мислення. На сьогоднішній день я зовсім не розумію тих людей, які Верховну Раду вважають, що це їхня влада, що вона щось вирішує. Зверніть увагу на такі моменти, як люди кажуть. Ви знаєте, що там прийняли таке рішення? Ви чули, що там сказали? Ви чули, що там будуть казати? Люди не розуміють, що там хто що каже, приймаються якісь рішення, і що там, хто там, взагалі не зрозуміло. Люди, які захопили державний ресурс, захопили потоки, грабують людей України, на сьогоднішній день сидять, жирують, біснуються там і знущаються над народом України. І ті, хто визнає їх сьогодні владою, що це є якби їхнє керівництво, держапарат, і підпорядковуються їм, і влаштовуються в них на працю, там, в силові структури, там, юридичні ще. Це є люди, які просто співучасники цього злочину проти українського народу. Не більше. Чи просто тупі, безглузді, які жадобні, які просто бажають грошей, їм вони не бачать ідеології, віри. Про ту, яку казав Бандера, вищих матерій вони не бачать. Вони це свині, які бачать тільки низ, вони не можуть підняти голову до неба. Тому я також хочу сказати, як і ЗМІ, той, хто визнається і слухає ЗМІ, чи це просто ідіот, больна людина, чи він навмисно вже обманув себе з переляку і вважає, що так буде йому краще зберегти свою душу. Так само і Верховна Рада на сьогоднішній день. Це є просто такий собі, знаєте, приступна така кімната, де знаходяться ті, кого треба затримати і розібратися з ними по закону. Беркут. За Беркут сьогодні відповідають наші хлопці за те, що вони стріляли на Майдані. Відповідають за те, що вони стріляли по сепаратистам. Сепаратисти сьогодні керують в Нацполіції. Ми маємо трохи просипатися. Ми маємо робити висновки. Ми маємо бачити напрямок, який врятує нас від гібридного просування червоної чуми на нашу територію, на нашу Україну. Яким чином це альтернатива, це протиотрута, це те, що безглуздо проти цього тверезость. Тверезість – це є Конгрес. Безглуздість – це є Верховна Рада. Брехня – це є Верховна Рада. Когортка олігархату – це є Верховна Рада. Правда – це є Конгрес. Народ України – це є Конгрес. Рішення за Україну і за її долю має приймати не безглуздість, не тверезість і жадобість, а правда, народ і українське суспільство, в першу чергу. Це Конгрес. Далі. Є Порошенко. Порошенко – це людина, яка збрехала. Однотурова, я не вірю, що за нього стільки людей голосувало. Ну, так як апарат правління вже захоплений, це ж саме ЦВК і все взагалом, я не вірю в це. І це людина брехун, який понабрехував людям і розв'язав велику війну п'ятирічну. І кровопролиття, і всі котли, і всі, все взагалом це на його горбі, і він має за це відповідати. Він знущається з людей, він не виходить на Майдан, не спілкується з людьми відверто, як вони
клялися і божилися, що вони не будуть їздити кортежами, що вони будуть з людьми. Це брехня. Що буде 3 дні, скоро все це закінчиться, це є брехня. Це є брехун, а це то, що є брехня, це є омана, це є темрява. Це людина темрява. Є Іван Бубенчик від Конгресу. То від Верховної Ради, це від Конгресу. Який щиро казав, так, да, я знищував ворога, да, я захисник. І він каже правду. Але за цю правду його, той, який також видавав себе, що він проти беркутів, проти всієї цієї сепаратистів, проти Путіна, дає волю для того, щоб цього кандидата можна було репресувати, тайком репресувати за те, що він вбивав беркутів. Оцей є брехун, який вводить в оману людину, сепаратіст, і реальний, реальна є злочинець проти українського суспільства Порошенка, і є Іван Бубенчик, той, який відверто захищав, не скривається, не боїться і виходить до народу, коли народ його кличе. Народний депутат, народний конгрес, олігархічна злочинна структура Верховна Рада і її висуванець, самозванець Порошенка. Є протиотрута, є. Так само, далі, що ми бачимо? Вони обставляються, мобілізують наших хлопців, роблять з них рабів, які причищають їм туфлі, там, обув чистять, бігають в цих нацгвардіях, обрисовують їх там нацгвардія, поліція, там пластикові всякі там коней дають їм там. Вони захищають себе і свої інтереси від українського суспільства, грабують його і захищаються, виплачують награбовано у бабусі, у дідусі, у всіх, всього українського суспільства цим покидькам. І ці покидьки, одні роблять вигляд, що вони не знають, інші бояться в'язниці, тому що їх посадять. Але ну тому я і вбиваю український народ, тому що я боюся. Я боюся, я буду стояти, я нічого не роблю, я просто стою, просто заважаю українському суспільству заарештувати покидька і того, хто вбиває, знищує український народ. Але я нацгвардієць, я поліцейський, отак от вони вважають, корчать із себе якихось, знаєте, таких полудурків. Але це є дійсно полудурки, це є люди, які перелякані, яких експлуатують в цілях захисту своїх сундуків, інтересів, які вони награбували українського народу, із переляку, щоб їх і злочинців не затримали. Так само базується на чолі з Конгресом і єдиним народним кандидатом Іваном Бубенчиком Українська народна армія. Українська народна армія складається із людей, які розуміють ситуацію, із органів так само, які працювали там і не бажають працювати в цих злочинних структурах. І вони бачать, що це відверта безглуздість і вона ні до чого не доведе. Люди долучаються до лав Української народної армії національної, яка чиста, яка хоробра, яка не продається, не здається, і це є українське суспільство. Загалом це є український такий мозок, українське, проукраїнське налаштоване громада. Розумієте? В Україні, а це і є Україна, яка не дозволить собі ніколи в житті стояти з щитами і охороняти якогось свиню, але яку ще й при тому, розуміючи це, те, що це є свиня і це є вбивця українського народу. І хочу задати таке питання. От подивитись, звернути увагу на їхній інтелект. Багато людей кажуть, я підходив до поліції і кажу, що ну що ви, як ви? А вони кажуть, от коли у вас буде 1 мільйон, ми підемо за вами, ми будемо, ми підемо, ми підтримуємо. Вони вже практично готові зрадити, так як вони зрадили український народ, вони готові зрадити і своїх панів, олігархів.
Але коли вас буде небіс, вони зразу за свою шкіру готові зрадити в будь-який момент. Ну вибачте, коли буде мільйон, коли буде 100 тисяч, 150, 300 тисяч людей, то, ну вибачте, це хто ж піде проти такого війська? А тим більше ще на чолі з УНА, Української народної армії, коли воно буде рушити і розбиратися там з усіма, з ЦВК, з ЗМІ, з адміністрації так званого президента і так званих всіх цих, блін, свиней, які там понаписували собі щось в бумажках, що вони десь тут мають якісь права. Коли вона рушить на чолі з ВІЧ і ВІЧ на чолі з УНА, з виконавчим органом, проводити кадрову політику в такому складі, як 300 тисяч чи півмільйона, то ви розумієте, що вони, звісно, готові перейти на бік того, хто сильніше, щоб їх не повбивали. Це є в крові вже зрадники. Це є вже практично люди перелякані. Від страха смерті вони стали рабами. Від страха в'язниці, від страха і чогось того, що може їм завдати тиск, вони готові вбити сусіда чи сусідську дитину в Україні, але щоб йому жилося добре. Він буде голодний, ваша дитина зникне з вашого двору, він її з'їсть, вб'є, заріже. Це практично тварини. І ви маєте розуміти, кожен українець, що ми маємо справу на сьогоднішній день з тваринами, а не з людьми. І саме ці тварини, я хочу до вашої свідомості, по-перше, УНА, військо, підвести психологічно вірно, щоб ви розуміли. Коли ви ріжете курку, ви не плачете, там, не засуджуєте себе, тому що це є курка, і вона робиться з неї бульйон, ви їсте, п'єте, і ви навіть не задумуєтесь над цим, що це щось ходило і рушило, але воно вам не завдавало шкоди. Так само і худоба, яка вам, так само ви її ріжете, готуєте з неї м'ясо, там якісь зупу там, чи все, що ви готуєте, це є худоба, але вона не завдає вам шкоди. А саме ця худоба, це з неї ні м'яса не зварить, ну, нічого не приготувати доброго для українського суспільства, для народу. Але воно завдає нам шкоди. Тому, знаєте, я хочу сказати, коли сказано, я запитав одного там дідушки, який дуже віруючий, такий потужний, старовір такий, я сказав, а як оце писання, що не вбий там, не, коли тобі треба щоку підставити, коли тебе б'ють по щоці? Це що це там, ну нормально взагалі це до війни ставиться? А він каже, друже, це ти не порівнюй, це взагалі йде просто сусід сусідом, щоб не було чвар всяких уникати і распри. Але коли на тебе нападе ведмідь, то мені що, йому жопу підставляти чи що? Чи на мене хтось нападе з тварин? Я не можу, мені треба рятувати своє життя, ліквідувати його. І саме з таким досвідом, з цим якби внутрішньою такою готовністю, ми маємо розуміти, що ті, хто злочинець, ті, хто навмисно шкодить українському суспільству за гроші, за якийсь комбікорм цієї олігархії, який їм кидає, це є тварини. Це є тварини, які ніякої користі для нас не несуть, а лише завдають шкоди. Це практично ми маємо розуміння, знаєте, як написано, людина без Бога – це є тварина. Без правди, без нічого. Він писав, ногу підняв, побіжав, по мусоркам полазив, сучку спіймав, здрючив і спав, спить десь, і ото язик вивалив і бігає постійно. Це є такий собі просто інстинкт тварини.
І так само ті, які з переляку готові служити непонятно чому, і як би вони називалися, поліція, Нацгвардія, там, ЗСУ, ми розуміємо, що це все зовсім не проукраїнські структури. І вони практично вже вимиваються самі собою і готуються до марш-бруску на українське суспільство, на патріотів, конкретно як на штурм проти нас. Тому що вони їх готують до цього. Я вам хочу сказати те, що Бубенчика Івана репресують за те, що він стріляв беркутів. Віддають в Москві наших хлопців повністю торнадо. Всіх пацанів, всіх практично з 52-х бригад, 72-х, я був в СІЗО, я знаю, там перебите все патріотами України. І лагеря так само. Я вам хочу сказати, що час настає думати, мислити. Для цього є конгрес проти отрута, проти кремлівської чуми, севдеповської армії на чолі з Муженко, партії, членом партії регіонів, який сьогодні член партії регіонів, тому, хто називається там ЗСУшник, чи я там воював, чи ще щось, він їм каже, що робити. І вони це будуть робити. Тому що це є член партії регіонів, генерал української армії, він так називається. Це як Янукович називався президентом України, так і цей генерал Муженко називається генералом української армії. Що тут такого? Тому і Порошенко, який пропутінський, просевдеповський кегебіст, чекіст, і той Турчинов, і Аваков, це баришки, їм взагалі діватися нема куди. Вони звикли жрати, спати, ссати і сучок мати. Вони взагалі на цю справу. Вони будуть брехати і робити все для того, щоб їх оберігати себе. Тому є УНА, ви сьогодні маєте право обирати свою долю, українці. Перше, це мобілізуватися до лав тварин чи до лав людей. Якщо якась тварина намагається видавати себе, я захисник, я там це, і бачить, як її понять, тварина це чи ні. Але Порошенко нормальний, і там ще не так уж все погано. І він починає це при всьому тому, що він знає, що патріотів віддають в тюрми, і пішла репресії проти всього українського суспільства розпочаті. І він підпорядковується цим і намагається виправдати. Це є тварина. Це є тварина, яка просто виправдовується. Це є тварина, яка получає гроші, які сиплять в кормушку, як собака системи. І не треба вигадувати ніяких бойок собі. Якщо ви хочете там, де українське суспільство, де людина, людина, то, будь ласка, є Українська народна армія, є Конгрес, є українське суспільство, яке вирішує свою долю, яке гуртується. Є єдиний народний кандидат, який каже правду, так як воно було, і не скривається цього. І він каже, я захисник українського народу. І то, що вони намагаються його там тайком знищити чи якось прибрати, перелякані, щоб ніхто не побачив, це їм не допоможе. І тому саме базується УНА, Українська народна національна армія. Тому робіть висновки, думайте правильно. На сьогоднішній день Фейсбук, так сталося, Ютуб є народними якби порталами, де ми можемо спілкуватися. Конгрес – це той механізм, де ми можемо будувати далі разом з вами державу і приймати рішення. Якщо Конгрес прийме рішення заарештувати всіх покидьків до виборів, чи після, чи це таке, оце ставки, а після виборів, а до що буде, а після. Це все фейкові такі мислення, взагалі, вигадані взагалі, про ці вибори. Це просто фейк, звичайно, який просто вони робили на протязі багатьох років і нічого не мінялося. Тому, якщо ви сьогодні обираєте Конгрес там, де людина, люди, а не ВР там, де тварини, то, будь ласка, будьте людьми, долучайтеся до Конгресу.
Якщо ви бачите, що Іван Бубенчик каже правду і за це репресований, то долучайтеся до правди, до єдиного кандидата від народу, від Конгресу. А не до того, хто каже, 3 дні закінчиться війна, співпрацює з Путіним, ручки жме і катує і віддає в Московії наших патріотів. Це одне, якщо це тварин. Тварини всі туди. Люди всі сюди. Якщо ви воїн, якщо ви українець, якщо ви козак, будь ласка, праві, бачите ситуацію, де тварини, де люди, долучайтеся до людей. І тим самим ви покажете свою волю і свою долю. Якщо ситуація складається з 300 чоловік, так? І щоб піску морського тисячі і натовп тисячі тварин, і вам легше стати на бік тварин, то ви тварина. Ви тварина, тому що це є тварини. А якщо людина подумає, ну що ж я буду, пастух один, а стадо-то багато, то якщо тут 300 людей, то це не міняє того, що це стадо. І це є тварини. І пішу, я піду до людей. То долучайтесь до людей. Тому є тварини, є люди. Якщо ви людина, думайте вірно, думайте правильно. Якщо ви тварина, ну, це не для вас, тому що ви не почуєте це, ви не зрозумієте це, те, що я кажу. Тому що я людина і я звертаюсь до людей. Тому всім бажаю зрозуміти те, що над Україною сьогодні нависло таке маленьке прокляття, яке вже закінчується, непорозуміння, де людина, де тварина. Коли падають літаки, коли поліцейські, ті, які називаються поліцейськими, врізаються в один одного, збивають людей, кидають, за їхніми спинами працюють лотомаркети, нацлотереї, вони збагачуються, наркоманія, преступність, але вони, типу, якби проти преступності, б'ють бабусь. Це є вірус, це є тваринний такий загони тварин, які взяли щось людське і починають керувати. Воно є прокляття, це вірус, це ошибка. Воно буде до тих пір, поки люди, ми з вами не згуртуємося і не поставимо їх в своє стойло. Кого треба зрізати, зарізати, кого треба долучити до чогось, долучити. Це тварини, і це треба розуміти. Це реальні тварини. І люди, я ще раз кажу, знаходяться сьогодні, де є Конгрес, де є Українська Народна Армія. І це не узурпація, повірте, це реальність. Як хто буде казати, це узурпуєте, ви собі розказуєте, що ви відокремі, ви самі люди, а всі тварини, виходить? Так, якщо люди розуміють про те, що я кажу, гуртуються і роблять, то все інше, яке не розуміє людей, це є тварини. На превеликий жаль, це правда. І вже не вліяють ці фейкові. Ах так, тролізм цей тваринний, і взагалі його ошибочна штука. Ви розумієте, що коли взриваються склади, получають ордени за це є з розумом, ну, непорядок. Гинуть люди із-за керівництва тварин сьогодні держапаратом. Тварини сьогодні якби очолили держапарат. Їх треба негайно розігнати і негайно поставити по своїх місцях. Тому для цього є Конгрес, ще раз повторюсь, є єдиний кандидат Іван Бубенчик, який каже правду, не боїться з суспільством людей спілкуватися, йде до людей, бо він людина, а не тварина перелякана, яка там бігає як Порошенка чи ці Луценки і ці всі. Це є тварина. Тому працюємо, нам тут цих тварин з кремлівських болот, тих, що накидаються на людей і їх вбивають, і там, я не знаю, там катують їх, і взагалом намагаються зараз імітувати нам, що вони є люди українського суспільства.
Не звертайте на це увагу, працюємо і діємо. Ми маємо розуміти, що ми люди, ми маємо розуміти, де тваримо. І має в Україні жити правда. Суспільство має бути, ЗМІ має бути людськими, а не тваринними. Держапарат, як не Верховна Рада, а як Конгрес, має бути людини, ну, людський, а не тваринний. І президент, як головнокомандуючий, гетьман, має бути людиною, а не твариною. Який каже правду, а не ті, які кажуть брехню. Тому, думаю, що в принципі я закінчив. Вважаю, що ви зрозуміли про те, що я кажу. Може, я багато повторююся, але той, хто, так вам хочу сказати, читав Біблію, Священне Писання, він знає, що там практично йде повторення, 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 повторення. Саме для того, щоб не ввели в оману кое-хто, і щоб людина не забула. Бо про цей досвід і розуміння, і пам'ятку про те, хто є хто, це дуже важливо. І це намагається з нашого розуму знищити і вивести з ладу нас деяка протибожа сила, яка діє постійно в таких тілах, як Порошенки, Луценки і тому подібне. Це є тварина, така вже, такий дух тварин. Тому, якщо, може, є запитання, можете задавати, хто що. Тут пише, вітаю, пам'ятаю, дай Боже, нам бачимо. Правильно. Як це людина, та ви розумієте, як сказала, ви представте собі, люди, ви представте українців, якась людина в такої попахі, як священник, видаючися за священника, каже, ви маєте вклонитися цій людині. Це просто категоричне порушення всього святого, що можна було сказати, навіть по його правилах. Бо це є великий гріх вклонятися людині. Нашому президенту, додаю, ви маєте йому вклонитися. Але Україна не може вклонитися людині. І Україна є вільною, є Бог і є Україна. І той, хто створив вищий разум, як би ви називали, Аллах, Будда, Магомед, пророки всі, як би це все не називали, повірте, є одна велика ідеологія, яка складається, що заради правди люди готові були йти важкий шлях для того, щоб для нас з вами, людям, донести цю правду. І коли мати віддає якийсь орган заради свого сина і помирає, і для того, щоб він жив. Це є велика-велика ідеологія, що немає той більше любві, ніж той, коли хто душу свою кладе заради брата свого. Так зробив Сашко Білий. Він і не боявся, а що йому бояться? Він порозумів, що він буде, він не преклониться перед брехнею. Так, як там один Ярошасос, чи як він, там Білецька дружина, чи як його назвали, писав там, що Сашко був безпредельчиком. Це просто, ну, жити в Україні і так вважати, це треба бути дійсно, ну, прокремлівської, чекістської крові, це треба мислення, щоб було таке, чисто тваринна тема. Тому на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що всі, так як і Христос, так як і пророки, всі взагалом праві люди, ну як би це можна современно сьогодні назвати, до нашого суспільства, такі козаки праві, да, які страждали для того, щоб наші діди, щоб ми знали правду, це є велика ідеологія. І тому, коли людина, да, яка в оплоті там Бог, чи як би не називали, пророк, віддає себе заради всіх нас на хрест там, чи на, як би там свідки його казав, да й на чому би його не розпинали, факт ідеології віддати себе заради нас, ну і це дуже велика ідеологія, це дуже велика віра для того, щоб ми знали сьогодні,
Я вам хочу сказати, Небесна Сотня зробила те ж саме. І Небесна Сотня сьогодні чекає на те сонце, яке засіяє в кожному з нас. Коли зберуться люди, коли зрозуміють люди, де тварини, а де люди. І коли закінчиться ця гібридна тусовка між людьми та тваринами і непорозуміння між собою. Коли люди зрозуміють, що це тварина, вона не розуміє, пояснювати їй, це є безглуздя, бо це є тварина. Її тільки можна дресувати і указувати її місце. А якщо вона агресивна, просто знищувати її. І коли люди зрозуміють, де люди. Тому ця ідеологія, повірте мені, християнство, звісно, воно там, це раніше воно називалося. Насправді, воно його споплюжило, як і так само і мечеті стали определенно, як християнство сьогодні стало, як і православ'я, як і все це. Я про це не хочу казати. Я хочу сказати одне. В Україні має бути віра. Якщо в Україні нема віри, то немає Бога в Україні. Ні Магомеда, ні Аллаха, ні Будди, нікого, як би його не називали. Ні вищого разу. Релігії може бути багато, а якщо нема віри, то то є все мертве. Без діл віра мертва. І той, хто каже, що він вірить, але не каже правду, не підтримує правду, не страждає за правду, то які діла в нього, яка в нього віра? Як би він не назвався язичник, чи мусульманин, чи християн, чи хто би він не був, якщо він сидить примовчує, коли треба казати, якщо він боїться йти боротися з корупцією, з злочинцями, та який же він християнин, який же він мусульманин, який же він буддіст, який же він, це є просто людина, яка прикривається якимось гаслами, так як і націоналізм сьогодні народжується, такий самий релігійний і сектантський. І ходять там УПА, марш УПА, так, по 3000, по скільки там пішли, розійшлися до побачення. Це все є ганьба. Це є мертві такі течії. Але якщо в тебе є віра, друже, то ти сьогодні в лавах тих, хто має цю віру. І ми обов'язково переможемо. Тому, як сказано, знаєте, якщо Бог за нас, то хто тоді проти нас? Якщо в нас є віра, то в нас є сила. Тому бажаю вам всім українцям віри, розуміти, що жертву, яку за вас і за мене разом з вами зробили до нас, так само і Христос, і всі пророки, і Магомед, і всі ті, хто йшли цим шляхом, віддали себе заради того, щоб ми знали з вами і залишалися людьми, а не тваринами, це треба цінувати. Це треба цінувати і шанувати. І не кичиться тим, що я знаю, що там написано, чи ще щось. Це не допоможе, коли немає віри. Тому майте, по-перше, віру і розуміння. І ми обов'язково з вами переможемо. Тому доброго ранку всім, слава Богу і слава Україні, друзі. До побачення.